До цього дня підготовлений тематичний сюжет, у якому ви дізнаєтеся, як українці ставляться до Дня вишиванки. Далі подробиці, увага на екран. Для мене вишиванка – це дуже багато значить, тому що це підкреслює, що я живу в Україні, і я її люблю, вишиванку. Так що це для мене дуже значно. Для мене кожний день забрати це свято вишиванки. Український одяг. Чи у нас це в повсякденному житті? Ні. Я не святкую, але знаю, що для України це важливий день, бо вишиванку потрібно носити. Національний одяг України. Вибачте, не можемо нічого допомогти. Ну, національний український одяг. Ну, тільки на свято таке можна одягати, так? Ну, воно не просто не вишиванка, це не повсякденна одежда, лично для мене. Ну, це Україна, звичайно. Ну, це якби українські традиції. Я працюю, тому якби не вдягаю вишиванку не з тих причин, що немає бажання, а просто що їду рано вранці на роботу і дуже пізно вертаюсь. Тобто я в вишиванці можу пробути 30 хвилин туди і 30 назад, якби ну, мені немає сенсу. Вишиванка – це, по-перше, символ української нації. А по-друге, що вишиванка – це найбільш така творча і дуже вибаглива робота над цією вишиванкою. І дуже клопітка це вона робиться, тільки вишивається з любов'ю до України і до нашої нації. Коли вдягаєте вишиванку, що відчуваєте? Що я настоящий українець. Ну що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут». We'll be right back.